В операції брали участь більше 100 співробітників правоохоронних органів. У підсумку в кабінеті заступника прокурора області знайшли 50 тисяч доларів. В НАБУ вже звітують про викриття масштабної корупційної схеми. Натрапили на слід можливих корупційних схем, і через це було задіяні всі співробітники для того, щоб проводити одночасно понад 40 обшуків.